Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо подорож Карпатами по маршрутах Чорногорського хребта. У попередньому відео ми дістались вершини Говерли, звідки почали шлях в сторону Попа Івана. Сьогодні на вас чекає шлях від кемпінгу до озера Несамовите. Отже, доброго ранку, другий день в Карпатах. Сьогодні наша ціль – це Поп Іван Чорногорський. Сьогодні треба пройти кілометрів 17, як мінімум. Будемо бачити, що у нас буде по силах. Я думаю, все вийде. От з такою палаткою ми спали в горах. Вона вся в конденсаті. Чесно, неприємно було черкати її, бо все мокло одразу ж. Так, рюкзаки ми запаковували в такі дощовики. А так, в принципі, види компенсують всі страждання в поході. Звідти ми вчора прийшли і забились в цю долину. Це типу як кемпінгове місце і тут особо ніхто не ходить. Чесно сказати, там було досить тісновато в цій палатці, но ми вижили. Правда, Ліквід? Більш-менш може бути. Зараз йдемо чиститись, митись. Так, відправляємось. Йдемо, умиємося, а то похід по горах, то досить потне заняття і на другий день після сну тебе прям штурмить, щоб умитися. Тут обійти треба буде отак от. Ти шапку не брав? Що? Шапку зубну. Та. Брав? Я брав. От то. Є джерело. Вона крижана. Так? Вона така й має бути. Так? Мені подобається. Кидай воду. Насипати вівсянку. Все, ставимо воду грітися, варитись. Знаєш, коли я перший раз почув слово «сплавкуйка»? На шкільному гуморному концерті. Якийсь 9-класник показував. Вже не смішно не чує. Я просто йду. Отже, ми збираємося, не залишили за собою нічого і йдемо в сторону Несамовитого. Все забрали. Палки тільки і телефон. Зараз нам треба вийти під горку.
метрів 100. І тоді вже підемо прямо по траверсу, щоб не підніматися зайвий раз на гору. Нам іти аж вон до тої гори. А там знаходиться озеро Несамовите, де ми зробимо наступний великий привал. Тут досить цікаво, як влітку в горах ще лежить сніг. Насправді біля нього досить прохолодно, якщо бути в шортиках і футболці. Отже, ми рухаємось далі. Звідси до Несамовитого залишається декілька кілометрів. Траверсом рухатись набагато легше та швидше. І по зрівнянню з підйомом на Гуверлу, зараз ми рухаємось ніби тахіони. Ну що я тобі скажу, траверсом спускатись, то тобі не йти по горі. То ти хочеш траверсом аж під Торкул пройтись. На Торкул піднімемося? Ні. А чо? Для чого тобі на гору? Щоб далі вже йти на Піпіван. Я тебе вийти і гори перебуваю. Підніму туди до того щеля, бачиш, типа канися. Так. Ну туди спустимося, підніму сюди. Я дивлюся, траверси тут йдуть тільки по праву сторону. А до Несамовитого нам би ліву взяти. Так якраз бачиш, гора спускається і ми разом з нею. Ящерка? Тик-тик-тик. Ні, це жаба. Не жаба, але з хвостом. Вроді не чорнобиль. Так жаби люблять цей от вологу. Тільки не жаба, але з хвостом. Ящерка якась або що то. Хамелеон якийсь. От і все. От і ми вже на тій полонині обійшли гору. Вгору на спуск, вгору на спуск. І так постійно. Вгору на спуск, вгору на спуск. Що, ви трошки доганяєте? Так. Може йому взутися краще? Ваня розбереться. Він може півдня так проходити. Босим. Прикольно. Та босим теж добре йти. Та, але Головне контролювати, щоб галіностоп не вивернути, а там... Та й не то, і для того, що скло може бути розхірне. ну да, тут аж туристи всякі лазять, недобросовісні. Там він теж по літражах іде, правда? Ну так, там написано літраж. Я думаю собі саморобну кофру таку зробити з рюкзаків. Так, можна і саморобно насправді. Ну, Це ж знає те саме маліна, просто на заводі там всякі ништяки додають, так, на екстра кармани. Здається, що просто. ну можна навіть з цих, з радянських вічмішків зробити. То буде взагалі ультрабюджетно. І вони по суті не рвуться. Ні, а коли в тебе є функції іменно Так, вони от вічні в цьому плані так. А ти зараз без баулу на байку. Так. Ну я чисто рюкзак чіпляв. Якщо кілометрів на 150, то хватає. Далі закупляєшся. Ну, ти кілька днів у мене просто кілометраж 50, от останні роки я вже 75 десь за день їжджу. Але я полюбляю оці всякі їбіння, типу таких, ну на трасах їздити, Ага. а саме от десь по ґрунтовці, там де 5 кілометрів, 10 кілометрів в годину в тебе швидкість, Ага. тому що там поле і все. І я Ну, десь так от прикольніше. 50-75. А тому що, ну, нафіга той трафік постійний, типу. Це я, Так. виходить, що виїжджаю на дорогу, блядь, і цілий день ти їдеш по трасі, і потім, щоб 2 години в палаці поспати і знову по трасі. Їхати по трасі. Але там типа ти швидше проїжджаєш по трасі. Так, в 2-3 рази, блядь. Так.
У мене покришка тоненька. 32. І типа на ній важко по піску якомусь їхати. По гальці всякій. А в тебе шосейник, напевно? Ну, типа того. А, ну шосейник він для траси, ну то Так. не шосейник. По ґрунтовкам на ньому краще повільно їхати, бо може рама розвалитись. Мгм. Там же ж не варена рама, а типу паяна. По ґрунтовкам це треба грейвер якийсь брати, цю таку от класику, як у мене просто. Гревел. Ну так, так. Хто йде, хто не йде, ви не йдете, не? Привітаємося. Рюкзаки кидайте, що ви не будете там ходити. Ось цей чоловік збирає гірський пух для лікарств. Я так розумію, що ця штука росте тільки в горах, він нам пояснив. А внизу Внизу він не росте, він росте на 1800 метрів. починається, Починає, стартує. Так. Ага. починає свій ріст на 1800 метрів. Дивне море. Що досить цікаво, люди збирають пух гірський. Сьогодні вже бачили не одну людину. Ось чоловік стоїть, збирає в мішок пух. Я ж кажу, напевно, якщо я б отак от тягав би його. Важка робота. Дуже важка. По горам потягають мішки. Та? Позаду гора Донциш. Обходимо її по траверсу, тому що буде дуже важко дійти до Піпівана, якщо ми будемо йти чисто горами. Я думаю, нам навіть не вистачить часу. А так ми спокійно собі йдемо. Внизу, до речі, люди також збирають гірський пух, озера, сніг, озеро. Виглядає дуже класно. Насправді важка робота збирати цей пух в горах. Піднятися сюди, по-перше, на 1800 метрів, потім в мішок то все зібрати і на горбу тащити вниз. Теж траверсами, ну це для мене Unreal, напевно. Але кажуть, ліки з них виходять хороші. Тим часом впереді з'явився Туркул, за яким вже знаходиться озеро Несамовите. Нам залишається хвилин 20 до нього ходьби з якимось привалом. І ми будемо на місці. Не знаю, чи вам подобається такий формат, коли я частково мовчу. І це виходить як silent trip. Ви дивитесь відео і, можна сказати, знаходитесь в горах разом з нами. І слухаєте наші діалоги. Комусь може здатися, що траверси – це легко. Траверс також штука трохи важка. Звичайно, не так, як по горах підніматись. От в обхід. Але підніматися все одно потрібно. Куплю з кілограм шашлику баранячого і заїбаш. З бутилкою віскі. На криші Бім-бім. з Владом Вергазом. Саме то.
Ми на вершині Торкула. Хотіли обійти його траверсом, але траверс повністю засипаний гілком. Метрів 4 падали і стежка абсолютно непрохідна. А от там в далечині показався Піпіван Чорногірський. До нього приблизно кілометрів 12, звідси може 17. А несамовитий, я так дивлюся, навіть трохи в льоді. Хлопці казали, що траверси засніжені, так? Ні, казали, ти перешиєм, хіба не знаю. Казав траверсі, перешиєм. Ага. Тут зато він казав. Ми дісталися озера Несамовите. Спускатись ми до нього не будемо, тому що час трохи обмежений. Будемо підніматися вже вгору в сторону Ребер. Все, тоді удачі. Не прощаємося, напевно, якщо ви на Піпіван. Просто Я думаю, вони нас не догонять. Догонять, кулачка Та ми тоді. зараз з вами. Ви на гору чи куди? Нагору. Ми зараз за ту горку О, там направо. буде знак. І не будете до піку? Ні, ми направо йдемо до трави. Так, і тоді на Піпіван. Ми, мабуть, по пікам до вас. Ага. На Піківані будете сьогодні? Може перед ним, може за ним, а може Так. якщо подивимося по годині. Там є просто колиба ця. Так, якщо ми швидше зайдемо, то якщо це буде година 7, ми будемо спускатися до Земроні. А там є колиба. Забувані це в місто ви маєте на увазі. Так. Це село. Там є Одразу колиба. Виїжджати десь там. Ну, сьогодні ми не встигнемо виїхати. Ні, виїхати ні, але Заночувати. просто Залиште телефон на секунду. Так? Несамовите знаходиться на висоті близько 1700 метрів і вважається одним з найвищих озер в українських Карпатах. Довкола озера місцевість доволі мальовнича. Тут на мить можна загубитись у часі і уявити себе доісторичною людиною, побачити, як виглядав світ до того, як людина почала стрімко еволюціонувати. Варто лише відійти від протоптаних стежок, і перед вами відкриється ранній вид на планету Земля. З озером, до речі, пов'язана цікава легенда. Вона говорить, що хто кине камінь у воду Несамовитого, той накличе страшну зливу та ураган. За іншою місцевою легендою, у Несамовитому назавжди ув'язнені душі самогубців. Є в мене одна ідея, отут обходили. Там вони ще обходили. Ого. Та, бач попід край. І отам от, коротше, бачиш, обхід вниз, під бік. От туди і вийдемо. Дивись, чуть-чуть вниз. Якщо ця хрень не слизька. Чуть-чуть вниз. Але повільно.
Що? Вот, і обходимо. Хух. Там Мішаня потихоньку повзе. Я вже пройшов ту відстань. І то все відбувається біля такого от гарного озерця. Обходимо озеро Несамовите поверху. Власне, було тут одне таке місце цікаве, де ми ледве-ледве пройшли, тому що травер засипаний снігом. Там можна було нормально навернутися в самий низ. Тут уже йде трохи простіше. Піднімаємось нагору і далі йдемо просто по маршруту на Піпіван. Що я вам скажу, краса тут неймовірна. Реально вартує цієї нагрузки, яку ти переживаєш. На цьому відео добігає кінця. Я вдячний вам за перегляди, лайки та коментарі. Біля мікрофону був, як завжди, Мішаня. Я бажаю вам удачі та мирного неба.